У наших попередніх матеріалах ми вже розповідали про долю Василя Шкрюби, колишнього інкасатора Мукачівського відділення Ощадбанку. Про те, як він працював звичайним водієм у бригаді із трьох охоронців. І як його підставив один із напарників. Колега зник із великою сумою грошей. І тепер пан Василь змушений доводити, що не причетний до махінації. Розповідали ми і про те, із яким скандалом звільнили інкасатора за статтею про недовіру. Сьогодні чоловік у Мукачівському міськрайонному суді вже вдруге. На цей раз нарешті з'явився відповідач і можна було розпочати розгляд. Спочатку суддя надав слово позивачу, який висловив свою позицію. 27 числа 2012 року, 2016 року ми знаходимося на маршруті по збору коштів у клієнтів. Хто у вас по інструкції повинен здавати кошти? У вас троє в екіпажі. Я водій інкасатор, повинен здавати приміч і терміку. Ви два водії інкасатора. Ви за руля не виходите? Так, я не маю права. Захист представник Ощадбанку розпочала із того, що намагалися випхати за двері нашу знімальну групу і заборонити журналістам працювати. Однак його честь Василь Слюсарчук виявився прибічником відкритості та прозорості судових процесів і зазначив, що навіть якщо ощадбанківцям є що приховувати, преса все одно залишиться в судовій залі. Значить, згідно з законом про судові статус суддів, вони мають право безперешкодно приймати участь і знімки проводити присяття. Чи вам є що приховувати? Зокрема, представник фінустанови намагалися довести, що Василь Шкрюба, згідно зі своїми посадовими інструкціями, мав безпосередній доступ до коштів і міг бути причетним до їх зникнення. Начебто трапилося це під час транспортування грошей. Ми звертаємо увагу, що на даний час триває досудове розслідування в рамках кримінального провадження по факту крадіжки вказаної суми, яка була призапасована бригадою сектору інкасації, перевезення в складі переміччя та рекола Шкрюби. Коло осіб, які вчинили вказаний злочин, встановлюється. Тому стверджувати, що Шкрюба не привласнює вказані кошти в даний момент або привласнює їх, ми не можемо. Ось всі матеріали справи. Серед них є і копії посадових інструкцій, якими мав керуватися водій-інкасатор. У разі призначення на маршрут як інкасатора водія автотранспортних засобів – додатково. Перед початком роботи на маршруті заправляти автомобіль пальним. Своєчасно подати автомобіль до місця посадки бригади. Доповідати старшому бригади про готовність транспортного засобу до маршруту. Обов'язково отримати на кожне завдання з інкасації коштів або перевезення валютних цінностей шляховий лист. Не залишати кабіну автомобіля без дозволу старшого бригади. Як він мав супроводжувати кошти, якщо в нього фактично не було права залишити кабіну автомобіля? Незрозуміло. Висновки робіть самі. Суддя міг би вже цього дня винести вирок, однак через нестачу документів зробити цього не вдалося. Позивач просто не зміг надати довідку про доходи. І вини Василя Шкрюби тут немає. Йому просто відмовив роботодавець, тобто банк. Та що там казати, коли навіть Ощадбанк проігнорував прохання суду надати цей документ? Яку довідку Шкрюба мав виготовити по зарплаті і дати в суд? Він міг звернутися лише до банку і отримати довідку за останні два місяці. Ну, я не знаю, але, в принципі, ми витребували довідку від вас. У вас бухгалтері, а не у нього вдома. Одним словом, важко судитися із банками, коли в них є всі відомості про вас. Є велика надія, що завершиться судова тяганина на початку квітня. Саме на третє число заплановане наступне засідання у цій справі.